Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Сказав Господь юдеям, які до Нього прийшли: «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбуєте те, що є найважливіше в законі – справедливість, милосердя, віру. І те слід робити, і того не слід лишати. Сліпі проводирі, що комара відсіджуєте, а ковтаєте верблюда. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу, миску, а всередині вони повні здирства і нездержливості. Сліпий фарисею, очисть спершу середину чаші і миски, щоб і назовні були чисті. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що схожі на побілені гроби, які зверху здаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечисти. Отак і ви назовні здаєтеся людям повні лицемірства і беззаконня». Сьогоднішнє Євангеліє є далі продовженням слів Ісуса Христа до книжників і фарисеїв. Якщо вчора ми чули слова, які відносяться до присяги, тобто слова, яке дають задля вірогідності, якщо ми чули про їхні, власне, зусилля, ну і також шукати когось задля Божого царства, а потім робити його відразу винним, тобто називаючи його грішником, накладаючи на нього тягарі, вчора Ісус напоминав, можемо сказати, на цю зовнішню дію, на їхні вчинки назовні. Сьогодні Ісус говорить про те, що відбувається з цими людьми всередині, яким є їхнє серце. Перше, вчора оцінював Ісус їхні вчинки, сьогодні говорить про їхнє серце. Тому називає побіленими гробами, які є повні всередини, власне, покійника, який розкладається. Не є тіло живе, за яке ми дбаємо, про яке турбуємося за його красу. Бути лицеміром для Ісуса в цьому випадку означає назовні вдавати і не бачити, і не хотіти зцілитися із середини і бути цілісним у служінні Богові. Також Ісус сьогодні звертає увагу ще на інший їхній вчинок. Здається, на перший погляд дуже добрий – це давати десятину. Тобто показувати перед усіма, що також приносять перед Бога десяту частину з того, що їм зродило. Але далі Ісус каже: занедбуйте те, що є інше. Це є милосердя, справедливість, це є віра. Тобто те, на що звертали колись увагу пророки, які казали, що правдива віра в Бога починається від серця людини. Це там, коли серце є зцілене, очищене, і серце, яке прийняло спасіння, то з цього серця починає тріскати те, що є добрим життям, добрими вчинками, а не є тільки вдаваним заради слави чи власної користі. Господи Ісусе Христе, торкнися Твоїм Святим Духом нашого серця і очисти ним все, що є осквернене і все, що є хворе і кволе. Допоможи нам вірно іти за Тобою і наслідувати Тебе в щоденному житті. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.